82 роки тому, 24 грудня 1937 року, народився дисидент, журналіст і політик В'ячеслав Чорновіл. Активісти Первомайську вшанували пам'ять народного героя України, провівши просто небо мітинг та передавши 10-томник творів Чорновола місцевій бібліотеці. Біля місцевого будинку культури людно. Тут зібралися активісти, депутати, гімназисти та працівники місцевої бібліотеки. Прийшов сюди і Володимир Кучеренко, один із активістів народного руху. В руках тримає світлину, на якій первомайські активісти разом з В'ячеславом Чорноволом. Пригадує приїзд народного лідера до міста та зачитує вірш, присвячений Чорноволу. Вірш в нас є. За неділю, що як його вбили, Лариса Пилипалівна написала такого вірша хорошого. Шановний лідер Чорноволе, кладіть кінець усім розколам. Ми вас підтримуємо, а ви не здайте дурням булави. Промову на мітингу проголошує екс-голова Первомайської місцевої організації «Народний рух» Олександр Фомінцев. Саме за його ініціативи та його однодумців в Первомайську з'явилась меморіальна дошка лідеру народного руху. Та 10 років поспіль велася активна роз'яснювальна робота ідеології націоналізму. Насправді ми багато років добивалися дозволу на встановлення цієї пам'ятної дошки на Домі культури, але завжди отримували у відповідь, що це не на часі, або що це пам'ятка архітектури і не можна її поплюжити і таке інше. І лише з приходом до міської ради після Революції Гідності Василя Барського нам вдалося отримати дозвіл. Чорновіл залишиться в пам'яті українців безмінним лідером в боротьбі за незалежність України. Про це він розкаже у своїх творах, які вже були надруковані по його смерті. Тепер 10-томник творів Чорновола буде і в Первомайській бібліотеці. Такий безцінний подарунок містянам зробив активіст, член виконкому Олександр Фомінцев. До речі, гімназисти, що були присутні на заході, для себе відзначили важливість такої події. Я вважаю, що такі мітинги в наш час дуже доречні, їх потрібно створювати, і ми багатому навчаємось і пишаємось тим, що є такі люди, яким не все рівно, які борються за те, що буде з нами завтра. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».